Анатомічні особливості вен визначаються їх ролью в організмі і умовами руху крові в них. Закономірності розподілу вен. Є така певна характеристика, як вени розподіляються. Перша закономірність розподілу вен – це у венах тече кров повільніше, і у більшій частині тіла – це тулуб кінцівки проти напрямку сили тяжіння і тому повільніше, ніж у артеріях. Тобто є артеріальна кровообіг, звичайно, він відрізняється від венозного. То говорити про те, що в артеріях кровоток здійснюється під дією скорочень серця і практично не залежить від зовнішніх факторів, то високий тиск крові зберігається до артеріолу. І тільки в капілярах, коли різко збільшується поперечний переріз кровоносного русла, величина його падає. Відповідно, знижується і швидкість руху крові. Протидія кровотоку в артеріях і артеріолах складає 80% загальної периферійної протидії. І тільки 20% протидії припадає на венозну систему, тобто підкреслює 20% протидії. Тиск крові в венах невеликий, тому кровоток в них стабільний і на нього здійснюють помітний вплив зовнішні фактори, такі як дихальні рухи і від'ємний тиск в грудній порожнині, присмоктуюча дія серця під час діастол, скорочення м'язів, натягнення фасцій, з якими пов'язані вени. Ну і ці фактори сприяють постійному притоку крові до серця. Тут дуже гарно корелює міжсистемна взаємодія. Зверніть увагу, дихальні рухи, від'ємний тиск в грудній порожнині, присмоктуюча дія серця – це серцево-судинна система, скорочення м'язів опорно-руховий апарат, знову ж таки натягнення фасцій. Про фасції окремо можна говорити, і вони мають важливе значення в взаємодії міжсистемній. Поряд із відведенням крові з капілярного русла і видаленням продуктів обміну речовин, вени підтримують певний рівень кровонаповнення органів. Завдяки низькому тиску крові і розтягненню своїх стінок вени виконують резервуарну функцію. Венозна система містить біля 2/3 всієї крові в організмі. Зверніть увагу, 1/3 тоді отримує артеріальна система. Ну, система, так? Тут треба, знову ж таки, підкреслити. Венозна система. Це дуже часто використовують, коли говорять про видільну систему там і таке інше, венозну систему. Але ми пам'ятаємо, що є артеріальна серцево-судинна система, яка на даних двох малюнках чого немає, як ви думаєте? Те, що головне. Серце. Серце – те, що саме головне в серцево-судинній системі. Без серцевої діяльності унеможливлюється діяльність взагалі серцево-судинної системи. Що, знову ж таки, повернутися до закономірності розподілу вен – перш за все, треба пам'ятати, що глибокі вени, які супроводжують артерії за своїм розподілом, відповідають тим же законам, що й артерії супутниці. Діаметр вен, як правило, більше діаметра артерій, які вони супроводжують за своєю кількістю, вени також переважають над артеріями. Стінка вен, як і стінка артерії, має трьохшарову будову. Однак еластичні і м'язові елементи в венах менше розвинуті, тому венозна система або вени більш податливі і пусті вени спадаються. Дрібні і середні вени податливі до активної зміни свого просвіту. Знову ж таки, якщо дивитися на діаметр, вони можуть відповідати одне одному, тобто великі вени і великі артерії. В свою чергу, діаметр або краще товщина стінки артерії та вени, вони значно відрізняються. Знову ж таки, це більш гістологічні, але не менш важливі моменти в анатомії.
Найбільш часто одну артерію супроводжують дві вени. Оце співвідношення вен до артерій, одна третя і дві третіх, ви самі розумієте, що мається на увазі. Таке співвідношення між приносними і виносними судинами встановлюється вже в мікроциркуляторному руслі на артеріоловенулярному рівні. В свою чергу, на одну артерію може приходитись ще більше число вен. В апоневротичному шоломі іноді 5 венул супроводжує одну артеріолу. Тобто це те, що говорить про, знову ж таки, потужна васкуляризацію, в тому числі головного мозку, як складової складової вмісту порожнини черепа. Ось є таке поняття, як парні вени супутниці. Вони наявні у артерії кінцівок за виключенням пахвинної підключичної артерії. Тобто артерія, відповідно, інгвіналіс і субклявія на верхній кінцівці, пахвина акселяріс і субклявія, так, на верхній кінцівці, і підколінної стегнової артерії, відповідно, поплітеа і фемораліс на нижній кінцівці, багатьох артерій стінок тулуба і артерій деяких внутрішніх органів, таких як язик, щитоподібна залоза, сущовий міхур, яєчко, яєчник, а також мозкових оболонь. Тобто варто підкреслити те, що дуже важливо, коли ви говорите про або вивчаєте особливості певного органа, треба говорити про васкуляризацію. Васкуляризація – це не тільки артеріальне кровопостачання, венозний відтік, а ще і лімфовідтік. В свою чергу, в інших органах артерії супроводжуються поодинокими венами. В печеристих тілах статевих органів на дві артерії приходиться одна вена. Тут варто підкреслити, що важлива затримка крові в так званих геніталіях для того, щоб вони забезпечували свою функцію відповідно. Закономірності розподілу вен такі, що поверхневі вени, які розташовані у шкірі, супроводжують шкірні нерви. Значна частина поверхневих вен утворює підшкірні венозні стінки. Саме підшкірні, глибока така сітка підшкірних вен, вона буде характеризувати те, що поруч із великою кількістю нервів, які нервують шкіру, в свою чергу знаходиться велика кількість підшкірних вен, і вони знову ж таки забезпечують потужний орган в тілі людини, такий як шкіра. Тобто це найбільший орган в тілі людини. В порожнині черепа, де найменша затримка венозного відтоку призводить до порушень функції мозку, крім вен, є венозні синуси, тобто венозні пазухи. Так? Ці венозні пазухи, вони розвинені або поширені найбільше в ділянці порожнини черепа. В свою чергу, вся венозна кров, яка збирається, вона характерна тим, що є так звані венозні сплетення. Венозні сплетення, вони можуть містити значну кількість крові. Особливо ці венозні сплетення розвинені розташовані переважно в органах, які значно змінюють, перш за все, змінюють свій об'єм. Це органи малого тазу. В місцях замкнення порожнистих органів нижній відділ стравоходу. Клубово-сліпо-кишковий канал, канал заднього проходу і таке інше. А також в порожнинах з неподатливими стінками, це хребтовий канал. У кровообізі беруть участь приблизно 70 см кубічних крові на 1 кг маси тіла, а ще 20-30 см кубічних на 1 кг маси тіла знаходиться в резерві венозних депо. Це венозне депо, воно знову ж таки відіграє величезне значення, в тому числі і в реанімаційних заходах. В венах селезінки зберігається біля 200
мілілітрів крові, у венах ворітної системи печінки біля 500 мілілітрів, тобто тут вже близько літра. Так? Якщо ми пам'ятаємо, то загалом тієї людини 5-7 літрів крові. Так? В дрібних венах нижньої кінцівки може накопичитись до 1800 мілілітрів крові. Тобто це складова біля 2 літрів крові, які забезпечуються знову ж таки такими складовими, як депо. В свою чергу, депо нижньої кінцівки, венозної крові нижніх кінцівок, воно відіграє також значну роль, як ми вже сказали з вами, в реанімаційних заходах. Мається на увазі, якщо людина лежить в горизонтальному положенні, ну, на горизонтальній площині, щоб підняти нижні кінцівки, це великий об'єм крові, повертається до великого кола кровобігу. Ось, і це має таке практичне значення для проведення цих реанімаційних заходів. В свою чергу, оболонки головного мозку і поверхневі мозкові вени, ось тут показані, так? От, це те, що говорить про особливість, в тому числі і артеріального забезпечення, і венозного відтоку крові. Ну, перш за все, в ділянці розташування форамен юкуляре, яремного отвору, є таке поняття як стік пазух, це конфлюенс сінуї. Цей стік пазух, він відповідно збирає в цій ділянці буде збиратися вся венозна кров відповідно з порожнини черепа. Відповідно, це має велике важливе значення, що вена jugularis interna, в яку впадає вена jugularis anterior і вена jugularis externa, вона збирає венозну кров з ділянки голови та шиї. Є такі специфічні пристосування, які полегшують рух крові від периферії до серця. Їх називають венозними клапанами. Клапани зустрічаються, починаються з вену. Більшості вен малого, середнього і великого калібру, однак в самих великих венах вони відсутні. Ось, тобто венозні клапани це такі пристосування, які унеможливлюють повернення венозної крові внаслідок того, що там відповідно не такий тиск, як в артеріях. Ну, тут на такому гістологічному препараті показано вена з клапаном, поперечний переріз плечової вени. Венозні клапани розташовані зазвичай попарно, рідко поодиноко, біля отворів бокових притоків вен. Особливо багато клапанів у венах нижніх кінцівок. Підкреслюю, в нижніх кінцівок, в кінцівках багато клапанів, в яких рух крові відбувається проти сили тяжіння. І створюється можливість застою і зворотнього току вени. Тут варто згадати те, що є такі клінічне показання до, наприклад, пересадки вен з нижньої кінцівки, де їх набагато більше, до речі, і вони більш потужні на ділянку верхньої кінцівки за показаннями. В свою чергу, венозні клапани можна розглядати як антигравітаційні пристосування. Багато клапанів знаходиться в венах верхніх кінцівок, менше в венах стінок тулуба і шиї. Відсутні клапани в більшості вен голови, органів грудної і черевної порожнини. От, в венах кінцівок, верхніх та нижніх порожнистих венах. В цілому венозна система має більш складну будову, ніж артеріальна. В ній можна виділити декілька відділів, які мають значення підсистем. Вени малого кола кровобігу представлені чотирма легеневими венами, які виходять по дві з кожної легені і несуть артеріальну кров у ліве передсердя. Вени великого кола кровобігу несуть венозну кров в праве передсердя. Їх можна розділити на чотири системи. Це власні вени серця, які впадають безпосередньо в його камери. Це системи верхньої порожнистої вени, які є головними колекторами венозної крові верхньої половини тіла,
і система нижньої порожнистої вени, яка збирає кров з нижньої половини тіла. Система варітної вени печінки, в яку поступає кров з непарних органів черевної порожнини. В свою чергу, якщо говорити про систему вена кава superior, система вена кава inferior і вена порте, тут йде асоціація між вена порте, вена кава superior, вена кава inferior і вена порте гепатіс. Тобто порто-кавальні, порто-кава-кавальні анастомози мають велике практичне значення, тобто по назві з латинської мови судин відповідно розвиваються анастомози. Подальший розподіл вен проходить за частинами тіла. Вени кінцівок і шиї діляться на поверхневі, які лежать назовні від власної фасції, і глибокі, які розташовані під власною фасцією. Останні в якості вен супутність входять у склад судинно-нервових пучків. Глибокі вени, як і артерії, лежать на згинальних поверхнях кінцівок і проходять в захищених прикритих місцях. Вени голови поділяють на внутрішні або внутрішньочерепні і зовнішні або позачерепні. В стінках тулуба є, як і в інших частинах тіла, поверхневі та глибокі вени. Венозні судини органів черевної порожнини і таза складають групу вісцеральних вен. Всі перераховані системи і підрозділи вен пов'язані між собою анастомозами, завдяки яким здійснюється взаємодія частин венозної системи і досягається її структурно-функціональна цінність. Загалом вени і їх анастомози відіграють велику роль в патології. Отруднення венозного відтоку призводить до застою крові в органах і в подальшому до порушення кровообігу. Вени є каналами, по якими поширюються інфекції і пухлинні процеси. Найбільше клінічне значення мають портокавальні та портокавакавальні анастомози. Портокавальні анастомози – анастомози між притоками ворітної печінкової вени з одного боку, притоками верхньої та нижньої порожнистих вен з іншого. Портокавальні анастомози розміщені на передній черевній стінці, так звана голова медузи, в черевній стінці стравоходу і в нижній частині прямої кишки. Ну, загалом медуза Гравона, римська копія голови медузи, яка вкрала щит на статі Афіни Парфенос. Тобто тут якраз той момент, коли ви додатково можете подивитися на і деталізовано вивчити саме історію. Ось так медуза Гравона. Ще одне зображення. Голова медузи, картина Караваджо. Ну і це те, що можна побачити таку візуалізацію судин на передній стінці черевної порожнини біля пупка. В черевній частині стравохода анастомозують відповідно ліва шлункова вена, яка впадає в ворітну печінкову вену, та стравохідні вени, які впадають у непарну вену, а та в свою чергу у верхню порожнисту вену. Якщо говорити про те, що у прямій кишці від прямокишкового венозного сплетення кров тече до ворітної печінкової вени по верхньопрямокишковій вені і далі послідовно по нижній брижовій і селезінкових венах, а до нижньої порожнистої вени кров тече по таких парних венах по середній та нижній прямокишкових венах, далі по внутрішньокишковій клубі вени від нижньої прямокишкової вени через внутрішню сороміту вену та по спільній клубовій вені. Тобто тут якраз говориться про те, що є потужний венозний відтік від прямої кишки. Ну і якщо говорити про анастомози між ворітна, так, вена порте гепатіс, верхньою, відповідно, порожнистою та нижньою порожнистою венами, тут деталізовано треба говорити про особливості венозного відтоку від органів
грудної порожнини, від органів черевної порожнини і порожнини відповідно малого тазу. В передній черевній стінці від підшкірних вен пупкової ділянки кров тече до вени в рід печінки по припупкових венах. Відповідно, біля пупка. До верхньої порожнистої вени кров тече по таких парних венах послідовно: по верхній підчеревній, внутрішній, грудній, грудо-плечо, головній венах, по грудо-надплечовій, паховій, підключичній, плечоголовних венах. От, нижньої порожнистої вени кров досягає по таких парних венах, як нижня підчеревна зовнішня клубова, спільна клубова вена, по поверхневій, на черевній, стегновій, зовнішній, клубовій, спільній клубових венах. От, тобто, якщо знову ж таки говорити про кавакавальні анастомози, анастомози між верхньою і нижньою порожнистими венами, то кавакавальні анастомози, вони розміщуються в таких місцях, як на передній, задній, верхній черевних стінках. Тобто тут варто повторити знову ж таки, чим утворені ці стінки, які відповідно м'язи там розташовані, які органи з ними контактують, а також у хребтовому стопі. Відтік крові по них відбувається по парних венах. Від передньої черевної стінки кров тече відповідно до верхньої порожнистої вени з такими венами послідовно, як верхня надчеревна, внутрішня грудна і плечоголовна. Далі грудочеревна, пахова, підключична і плечоголовна. Шлях до нижньої порожнистої вени від передньої черевної стінки проходить через такі вени, як нижня надчеревна, це зовнішня клубова, спільна клубова, поверхнева надчеревна, стегнова, зовнішня клубова, спільна клубова. На внутрішній поверхні задньої черевної стінки поперекові вени і впадають у нижню порожнисту вену, анастомозують між собою за допомогою висхідних поперекових вен, які продовжуються у непарну та напівнепарну вену. Це притоки верхньої порожнистої вени. Ще раз, непарна і напівнепарна вена. Це притоки верхньої порожнистої вени. Ну, дуже важливий момент. Ви знаєте, що діафрагма – це м'язово-скожилковий орган, який перш за все забезпечує дихання. І від діафрагми кров тече через верхні діафрагмальні вени, а потім через непарну і напівнепарну вену до верхньої порожнистої вени. Через нижні діафрагмальні вени до нижньої порожнистої вени. В свою чергу, зовнішні та внутрішні хребтові венозні сплетення простягаються вздовж усього хребтового стовпа. В шийному грудному відділах ці сплетення дренуються, притоки верхньої порожнистої вени у шийному відділі через хребтову вену, у грудному через непарну вену, напівнепарну і додатково напівнепарні вени, а у поперековому і кришовому у притоки нижньої порожнистої вени, у поперековому відділі через поперекові вени, в кришовому через бічні кришові вени. Тобто всі ці вени варто перш за все собі схематично зобразити для того, щоб розуміти, де ж це відбувається. І завдяки наявності розвинених кавокавальних анастомозів, навіть при значному притисненні нижньої порожнистої вени, що можна виникнути при деяких об'ємних захворюваннях органів черевної порожнини, кров від нижньої половини тіла потрапляє до серця через систему верхньої порожнистої вени. Ну, ось тут показано в свою чергу, що є тіло людини, є шкіра, велика частина судин розташована саме підшкірно. Відповідно, вени підшкірні, вони досить розгалужені. Якщо прибрати підшкірно-жирову клітковину, де вони розташовані, тут більш характерна така особливість опису саме судин венозних. В свою чергу, вони, звичайно, досить поєднані з тим, що крім кровопостачання шкіри, є в тому числі, підкреслюю, і це має велике значення, в тому числі венозного відтоку від
сухожилків і фасцій, які оточують м'язи. Щодо вад венозної системи, перш за все, складність розвитку порожнистих вен призводить до високої частоти відхилень від нормальної схеми. Тобто, якщо говорити про вади, аномалії загалом в тілі людини, найбільш характерна це саме для вад розвитку судин, особливо вен. Подвійна нижня порожниста вена розвивається тоді, коли ліва саркокардинальна вена не втрачає сполучення з лівою субкардинальною. Ліва загальна клубова вена розвинута або ні, але ліва анодальна вена розвинута нормально. От, тут показано подвоєння нижньої порожнистої вени на поперековому рівні відповідно персистуючої лівої саркокардинальної вени. Такі назви, як саркокардинальна, вони відповідно тільки в ембріональному періоді будуть показані. Тут використано, наприклад, зображення з такого досить потужного видання ембріологія за Ланманом. Дуже вам рекомендую мати таку книжку для того, щоб розуміти для особливість кровопостачання і венозного відтоку, відповідно, і взагалі розвитку. Відсутність нижньої порожнистої вени спостерігається тоді, коли субкардинальна вена не сполучається з печінкою і скидає кров прямо в праву субкардинальну вену. Досить таки характерна особливість. В свою чергу тут показано розвиток нижньої порожнистої вени, непарної верхньої порожнистої вени. На сьомий тиждень тут анастомоз, що утворився між субкардинальними, супракардинальними, саркокардинальними та передніми кардинальними венами, відповідно. На малюнку Б це венозна система при народженні. Зверніть увагу на компоненти нижньої порожнистої вени. В свою чергу, відсутність нижньої порожнистої вени, тут, як кажуть, певні такі особливості. Внаслідок цього кров із каудальної частини тіла досягається серця непарної і верхньої порожнистої венами. Печінкова вена входить у праве передсердя, в тому місці, де впадала би нижня порожниста вена. Ліва верхня порожниста вена – це аномалія, викликана збереженням лівої передньої кардинальної вени і облітерацією загальної кардинальної та проксимальної частини передньої кардинальної вен справа. Ось, тут показана ліва верхня порожниста вена, що впадає у праве передсердя через вінцевий паз заходу, тобто це вигляд, як ви розумієте, ззаду. В такому випадку кров справа скидається наліво за допомогою плечо головної вени, ліва верхня порожниста вена впадає у праве передсердя через лівопазуховий ріг, тобто через коронарну пазуху. Для подвійної порожнистої вени характерні збереження лівої передньої кардинальної вени і порушене формування лівої плечоголовної вени. Подвійна верхня порожниста вена, сполучна плечоголовна вена, відповідно, між двома передніми кардинальними не розвинулося вид ззаду. Є таке поняття, як персистувальна ліва передня кардинальна вена, яка називається лівою верхньою порожнистою веною, впадає у праве передсердя через вінцеву пазуху в свою чергу. Якщо говорити загалом про варіанти, знову ж таки підкреслюю, варіанти, наприклад, судин, ось тут тільки показано варіанти ворітної печінкової вени, тобто є певна особливість, і вона характерна для кожної людини, це відтік венозної крові від певних частин. Щодо ембріонального розвитку венозної системи, на п'ятому тижні вирізняються три пари основних вен, це жовткові, пупково-брижові, що несуть кров від жовткового мішка до венозної пазухи, відповідно. Пуповинні вени, що походять від ворсин хоріона і несуть насичену киснем кров до зародку.
і кардинальні вени, що несуть кров, власне, ембріону. Це, відповідно, основні компоненти венозної артеріальної системи у 4-міліметровому ембріоні, кінець 4-го тижня. Жовткові вени перед входом у венозну пазуху, жовткові вени утворюють сплетення навколо 12-палої кишки, проходять через поперечну перегородку. Відповідно, печінкові тяжі, що вростають в перегородку, переривають хід вен і розвивається потужна судинна сітка, відома як печінкові синусоїди. Ну, тут показано розвиток жовткових і попових вен протягом 4-го і 5-го тижнів. Ну, тут варто звернути увагу на сплетення навколо 12-палої кишки, формування печінкових синусоїдів та зародження ліво-правих кишкових шунтів між жовтковими венами. Після зменшення рогу лівої пазухи кров з лівої половини печінки склеровується і управо, скеровується управо, що призводить до розширення правої жовткової вени, правий печінково-серцевий канал. Остаточно печінково-серцевий канал утворює печінково-серцеву частину нижньої порожнистої вени. Проксимальна частина лівої жовткової вени зникає. Ну, тут показано розвиток жовткових та поповинних вен на другому та третьому місяцях ембріонального розвитку. Зверніть увагу на формування венозної протоки, аворітної печінкової та печінкового відрізка нижньої порожнистої, відповідно, вени. Сітка анастомозів навколо 12-пала кишки перетворюється на одну судину. Це ворітна вена. Розвиток жовткових та поповинних вен на третьому місяці тут показано. Верхня брижова вена, якою здійснюється венозний відтік від первинної кишкової петлі, походить із правої жовткової вени, дистальна частина лівої жовткової вени також зникає. Щодо розвитку жовткових та поповинних вен на другому, третьому місяці, знову ж таки, зверніть увагу. Поповинні вени, спочатку поповинні вени проходять з кожного боку печінки, але деякі потім сполучаються з печінковими синусоїдами. Поповинні вени, потім проксимальна частина обох поповинних вен та залишок правої поповинної вени зникають. І ліва вена стає єдиним шляхом, яким кров надходить від плаценти до печінки. Зі зростанням плацентарного кровообігу формується пряме сполучення між лівою поповинною веною і правим печінково-серцевим каналом, це венозна протока. В свою чергу, венозна протока обходить синусоїдне сплетення печінки. Після народження ліва поповинна вена і венозна протока облітеруються і утворюють відповідно круглу зв'язку печінки і венозну зв'язку. Щодо кардинальних вен, спочатку кардинальні вени утворюють основну систему венозного відтоку ембріона. Ця система складається з передніх кардинальних вен, що забезпечують венозний відтік від краніальної частини зародка, тобто від черепа, і задніх кардинальних вен, якими відтікає венозна кров від решти ембріона. Передні і задні вени зливаються перед впадінням у пазуховий ріг і формують короткі загальні кардинальні вени. Протягом 4-го тижня кардинальні вени формують симетричну систему. Ця симетрія дуже важлива для розуміння взагалом відтоку. Передні і задні вени зливаються перед впадінням у синусовий ріг і формують загальні кардинальні вени, підкреслюю. В свою чергу, кардинальні вени протягом 5-7 тижня утворюються додаткові вени субкардинальні, саркокардинальні і супракардинальні вени. Ну, важливий розвиток системи порожнистих вен, він характеризує появи анастомозів між правим і лівим боками, так званими, і кров таким чином скидається з лівого боку в правий. Анастомоз між передніми кардинальними венами перетворюється в ліву плечоголовну вену. Тоді більшість крові з лівого боку голови і з лівого верхньої кінцівки скидається направо. Термінальна частина лівої задньої кардинальної вени
відповідно впадає у ліву плечоголовну вену і зберігається у вигляді невеликої судини. Це ліва верхня міжреброва вена, яка отримує кров із другого і третього міжребрових проміжків. В свою чергу, верхня порожниста вена утворюється правої загальнокардинальної вени та проксимальної частини правої передньої кардинальної вени. Ну і тут уже анастомоз. Анастомоз між субкардинальними венами формує ліву ниркову вену. Коли встановлюється це сполучення, ліва субкардинальна вена зникає, і лише її дистальна частина залишається у вигляді лівої гонадальної вени. Гонада – це статеві органи. Таким чином, права субкардинальна вена стає основним шляхом відтоку і розвивається у нирковий сегмент нижньої порожнистої вени, відповідно. Анастомоз між саркокардинальними венами утворює ліву загальноклубову вену. Права саркокардинальна вена стає саркокардинальним сегментом нижньої порожнистої вени. І коли нирковий сегмент нижньої порожнистої вени сполучається з печінковим сегментом, що походить від правої жовткової вени, формується відповідно формування нижньої порожнистої вени завершується. Є таке поняття, як облітерація основної частини загальних кардинальних вен. Супракардинальні вени набувають більшого значення. 4-11 з 4 по 11 праві міжреброві вени впадають у праву супракардинальну вену, котра разом із частиною задньої кардинальної вени творює непарну вену. Важливе значення парна, напівнепарна вена, так? Ну і зліва, четверта, сьома міжреберні вени впадають у ліву супракардинальну вену, а також ліва супракардинальна вена впадає у непарну, тепер називається напівнепарною, відповідно, веною.